14:00 в Одесі. В ефірі 7-го каналу «Новини». В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Понад 1000 літрів саморобного алкоголю вилучили з підпільного цеху у місті Подільськ. Про це повідомляють прес-служби прокуратури Одеської області. Наразі відкриті кримінальні провадження. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 230 учасників вже зареєструвалися на 46-ту Одеську пішу сотку. Вона присвячена 75-річчю звільнення нашого міста від загарбників. За добу учасники мають пішки подолати 100 кілометрів. Маршрут пройде поясом слави, місцями героїчної оборони Одеси вздовж моря. Після цього учасники пройдуть Санжійку, Овідіополь, Великодолинське, Лиманське, селище Таїрова і фінішують на 411-й батареї. Охочі можуть ще зареєструватися до 31 березня включно. И хочу рассказать про, возможно, самую интересную дистанцию. Это железные люди. Это те, кто сначала едут на велосипеде 100 километров, а потом бегут 85 километров, и они тоже должны вложиться в сутки. Старт відбудеться 6 квітня о 10 ранку від пам'ятника невідомому матросу. На фасаді Одеського театрально-художнього коледжу встановили меморіальну дошку заслуженому артисту України Андрію Сові. Він відомий усій країні та за її кордоном за стрічкою «Королева бензоколонки», де грав роль начальника АЗС Панаса Петровича. Але свій акторський шлях розпочав саме в Одесі. Він народився в нашому місті, він вчився в нашому місті в двох училищах, закінчив мореходку, а потім поплавав. Пошел в театральное училище. До войны в Одессе в театральном училище был актерский класс. Он закончил как актер театральное училище одесское и потом уже был в кино. Я пишаюся тем, что я ношу это прізвище «Сова». Я пишаюся тим, що я сьогодні в Одесі. Для нашої родини сьогодні особливий день, тому що дійсно такі моменти, про які навіть і мріяти не могли родина Сов на початку 20-го століття. Крім того, сім'я актора подарувала Одеському літературному музею бюст Андрія Сови. Лоукост Ryanair запрацює в Одесі. Перші рейси відбудуться в червні поточного року. Ірландська авіакомпанія опрацює мінімум два маршрути. В Краків вильоти плануються з 16 червня двічі на тиждень, щосереди та щонеділі. А з 27 жовтня запустять рейси до Вроцлава. Нагадаю, це не перший лоукост, який запрацює в Одесі. Українська компанія SkyUp анонсувала вильоти із Києва до нашого міста за 500 гривень. Їх виконуватимуть щосереди, щосуботи та щонеділі. І поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня. Побачимось.